фоні тотальної гламуризації українського суспільства програма «Підйом» ще раз доводить, що вона ближче серед усіх ранкових шоу до народу. Завітавши у агрокомбінат, що під Києвом, ми вирішили допомогти хорошим людям подоїти корову. І цим ділом займусь я. Та вже йду! Дорогі друзі, хотів би представити вам мою добру коліжанку. Вона сьогодні без сукенки, але вона велика, рогата і зовсім не худоба. Корова вона як жінка, просто смикати не треба. Потрібна прелюдія. Прелюдія з коровою виглядає приблизно так. Береться відро, відро, водичка, отака от трапочка, і цим всім коровка обмивається знизу. Маняша, вона, в принципі, дуже переживає, тому що вона вперше знімається для телебачення. Раніше вона вела своє шоу на радіо, а зараз це, скажімо так, телевізійний дебют, але вона тримається молодцем. Все, манічка у нас чиста, як наша демократія. Що ми зараз робимо? Правильно, починаємо доїти. Так, не лізь своєю мордою до мого відра. Та не пхай свою, ну на молока попий, на. Добре тобі? Будемо сподіватися, що спроба номер 2 буде трішки вдалішою, ніж спроба номер 1. Це все, що за тих 20 хвилин я зміг в прямому сенсі цього слова видоїти з Мані. Скажу одним словом, ті, хто не поважає працю людей, котрі працюють з такими, як наша корівенька Маня, вона ж Солоха, ті глибоко помиляються, якщо думають, що то ніць не варто. Дай Боже здоров'я тим людям, котрі кожного дня свої руки натруджують перед такими корівками. Спасибі тобі, зайчатко. Кому молока? Де кіт?